Святкували Різдво нині у Пирогові, в Національному музеї народної архітектури та побуту. Дотепер цей день відзначали тільки християни західного обряду, зокрема католики та протестанти. Цьогоріч уперше, 25 грудня, державний вихідний. У Пирогові організували концерт різдвяної музики «Глорія» новонародженому у вертепі. Зокрема, заспівали одну з перших пісень, якою у церквах славлять новонародженого Ісуса. Слава во вишніх Богу. Бо до цього часу майже місяць тривав адвент, період посту і очікування дива. Старші концерт уважно слухали, малеча забавлялася, а дехто колядки продрімав. Згадували нині святвечірні звичай ділитися оплатком. Це тонкі випечені скипки з прісного тіста. Перед святвечором присутні діляться ними один з одним і висловлюють побажання.